Життя за ґратами. Кіровоградський слідчий ізолятор показав відвідувачам, в яких умовах живуть засуджені та ув'язнені. Наразі в установі перебуває понад 700 людей, 10 із них засуджені до довічного позбавлення волі. Про життя в неволі розповість Марія Староста. Охочих побачити, в яких умовах живуть в СІЗО, небагато. Більшість відвідувачів – рідні. Спочатку їм показують кухню. Тут робота кипить. Одні готують рибу, інші варять супи. Скуштувати дають і відвідувачам. В обідньому меню – суп ячневий, каша пшенична з м'ясною підливою і салат. Для тих, хто на дієті, готують окремо. На дієту у нас віддільно варяться на тубблок і на дієті, ті, які люди у нас знаходяться, на санчасті лежать. Тут віддільно в каструлях ми варимо борщ сьогодні у них, і каша манна буде попозже немножко. Їстимуть борщ і ті, хто лежить у медчастині. Хворих тут 18 чоловік. В основному це гіпертоніки, діабетики та астматики. А віднедавна поселили ще й молоду маму, яка більше місяця тому народила хлопчика. Для них виділили спеціальну кімнату. Було зроблено із двох камер одну, тобто, в принципі, виходить, як двокомнатна квартира, де є непосередньо кухонний стіл, пеленальний столик, холодильник, душова кабінка, туалет. Це в одній кімнаті, в другій кімнаті йде, як спальня. Тобто телевізор, шкаф-купе, комод, дитяча кроватка і взросла кровать. Наступним пунктом оглядин стало місце, де ув'язнені проводять найбільше часу – камери, спортзал, їдальню. Окремі кімнати для відпочинку та дозвілля неповнолітніх. Їх тут шестеро. Щодня з ними працює психолог та учителі. Для навчання мають окремий клас, як у звичайній школі. Зараз ми знаходимося в начальному класі, де проходить у нас навчання. У нас приходить екстернатна форма навчання, проходять учителя, приходять у нас повноцінне заняття. Також вони складають іспити, отримують атестати про закінчення школи, і ЗНО здають. А ще з неповнолітніми проводять виховну роботу та майстер-класи. Психологи кажуть, намагаються дати їм не тільки освіту, а й батьківське піклування. Докладають зусиль, аби сюди вони більше не повертались. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.